В рамках святкування Івана Купала у нас запланований фудкорт, в якому беруть участь ресторації. Заплановано багато різних страв на мангалі, на грилі, українські страви, українська тематика. І в тому числі на завтра, на 7 липня, у нас заплановано свято вареників. Буде частування варениками. Ресторанні заклади пішли нам на зустріч, налепили нам 5 тисяч вареників з вишнями, якими ми будемо пригощати містян та гостей міста.